Ветеранів АТО запрошують на безкоштовний медогляд. Медики обласної клінічної лікарні імені Мечникова оглянуть усіх бажаючих 27 грудня. Прийматимуть бійців із 10 ранку. Вони зможуть пройти повноцінний медичний огляд, отримати консультації вузьких фахівців і практичні рекомендації щодо покращення стану здоров'я. За весь час проведення антитерористичної операції лікарня імені Мечникова прийняла сотні бійців. Багатьом із них вона подарувала друге життя. Лікарі кажуть, їм дуже важливо підтримувати контакт із пацієнтами після виписки. От наші герої, от наші символи, і ми всі вместе повинні зробити все можливе, щоб наступний рік вони так же, як і ми, у бодрому настроєнні могли передвигатися, могли общатися, жити в сім'ях, щоб все у них було добре. Головне, щоб здоров'я, яке забрала війна, ми частично вернули.